ми знаємо, битва під Крутами. Битва під Крутами. Так. І, але... Крути – це станція, залізнична станція. Але це станція була раніше. Зараз Крути – це маленька просто станція. Тоді це був вузол. Вузол в Чернігівській області, від якого можна було на Київ, від якого можна було на Чернігів, від якого можна було на Південь. І якщо більшовики б його взяли, які наступали цей вузол, що означає? Що в них відкривається шлях до всіх цих напрямків. А що таке залізниця? А це можна перевезти більшовичків багато, сотнями, а то тисячами, і можна з ними перевезти якраз з ними вся амуніцію, провізію для них і так далі. Бронепотяг. Теж їздили саме по залізницям. І тому вважається, що навіть у нас українська революція, війна, яка була, вона була вздовж залізниці. І тому хто контролює залізницю, той контролював і перевагу, скажімо так, у цій от війні. Євген, ти пам'ятаєш перший раз в житті, коли ти поїхав потягом кудись? Перший раз не пам'ятаю, але перші рази так. І один із них – це в Крим. Це довгий шлях із Сум до Сімферополя. І от цей звук, от поїзд, вся оця тематика, це от якраз пов'язані ці відчуття, коли ти їдеш от до Криму. От я це пам'ятаю. І до Харкова. Це от два міста, два місця, скажімо так, які асоціюються в мене з поїздом. І третє. Третє – це вже приміські, маленькі, там один-два – це... На дачу до бабушки поїхати. Це ми скористалися сьогодні можливістю, що ми їдемо на зйомки, і подумали, що непогано було б зняти випуск про історію української залізниці, бо це начебто щось таке буденне і з першого виду не цікаве для обговорення, але якщо зануритися, то залізниця – це невід'ємна частина історичних процесів. Дуже. Чому дуже. В контексті історії цікаво і важливо поговорити про залізницю? Залізниця – це обличчя взагалі промислової революції 19 століття, індустріальної революції. Ну ти уяви, живе собі аграрне суспільство, мануфактурне виробництво, люди все роблять своїми руками, а тут з'являється парова машина. Хотів заспівати ото... Була в мене парова машина, я її продала. Це вам наша улюблена рубрика. На-на-на-на-на, да. І, парова машина. Парова машина. На початку першої четверті 19 століття в Англії винайшли парову машину Джеймс Ватт. Це можливість використовувати і плавити залізо, чавун, тому що раніше домін на піч людина і повинна була наганяти самостійно там, розігрівати, щоб і плавити залізо. А тепер парова машина це може зробити. І тому вже сам градус в самій печі становиться більший, і можна виплавляти з човуну великі металеві конструкції. І тому завдяки цьому виплавляється саме залізнична дорога. Якщо, наприклад, подивитися Тур Ейфель, башня Ейфеля, да, або його мост, який він спроєктував в порту в Лісабоні, це всі ці конструкції, які можна лише завдяки промисловій революції, завдяки якраз паровій машині. І коли якраз парову машину зробили з неї паровоза, воно було на вугіллі, то тут така думка, так, а вугілля треба ж. І треба вугілля з одного місця в інше місце. І куди треба? Тому що вся торгівля, навіть зараз, більшість торгівлі, абсолютно, це понад 70% світової торгівлі, йде по морю. І раніше, звичайно, вона йшла по морю і по річках. Ми знаємо, що у річки були дороги, автомагістралі. Так, магістралі, торгівельні. Будуючи залізницю, можна і побачити, звідки, куди вона йде. І в першу чергу вона йшла від промислових кар'єрів, від шахт, іде до порта, а з порта вже там кораблем пливе в інші місця. І ти уявляєш, вдоль полів, над річками, через села тягнеться оця залізниця, залізна дорога, і їде поїзд, паровоз, який шумить, який виходить дим, а за ним купа вагонів. Для людини це було на той момент, ого, це щось нове. Щодо української залізниці... Дай вгадаю, от просто дедуктивним методом, чи яким там, виходячи з знань, які ти мені надав за всі ці 45 подкастів, у нас, значить, в 19 столітті Україна була розділена на дві імперії. Це на Австро-Угорську і на Російську імперію. Логічно можу предположити, що Російська імперія, оскільки вона була відставша на тих теренах, де ми з тобою живемо, на Сумщині і взагалі на Сході, і на Дніпрянщині, ні чорта не було, а перша українська залізниця з'явилась десь там, на Галичині, да? Ну так, так і виходить. Так виходить, що, звичайно, з'явилась там, але
перша залізниця взагалі-то на теренах України з'являється якраз в Російській імперії, під російською, да. І перша залізниця – це в Криму. Вона була не пасажирською, вона була не промисловою, не торгівельною. Залізниця з'являється в Криму в 1855-му, вона детська, то вузькалінійка. Я в Харкові, дитяча залізниця. Вузькалінійка, да. І це була дитяча, як би сказати, не зовсім дитяча залізниця, це її збудували якраз британці. 1855 рік була облога Севастополя, це була Кримська війна, коли ціла коаліція країн, Великобританія, Франція, з Австро-Угорщиною, але там вона менше було, втручалося, Сардинське королівство, яке підтримували якраз Туреччину, Османську імперію проти Російської імперії. Ну, там ціла геополітика, це можна окремий випуск робити, але сам факт, там була присутність якраз європейців, британців, і британці, це ж вони залізниці всюди вели. До речі, там, де була Британська імперія, там з'являються залізниці. Це Індія, наприклад, там з'являються залізниці саме там, будують їх британці. І вони будують маленьку залізницю від Балаклави до Севастополя, от якраз там облога, їм зручно було з порту якраз. На залізницях, на рейках відправляти все, фураж відправляти, зброю, якраз амуніцію до своїх солдат, які якраз взяли в облогу Севастополь. Вона була понад 20 кілометрів, і, звичайно, у неї був лише військовий характер, і коли закінчилась війна, вона була розібрана. Да. Вона була розібрана, важливо, ким? Розібрана була російською імперією, тому що вважалося, що, ну, взагалі, це от у Росії, як кажуть, її не те, що захисник, там є генерал Зима і відсутність доріг. От Наполеон прийшов, не доріг нормальних, і зима вибила. Там ти пішов, це тактика спалених міст. Гітлер прийшов, загрязли просто в багнюці, тому що доріг немає. По Європі це так не робиться. І Російська імперія боялася теж будувати залізницю, тому що, можливо, ворог може зайти, і потім саме от серце Росії підійти. І з таких військових міркувань в Російській імперії не хотіли робити залізницю. І навіть в Російській імперії відрізнялася залізниця за своєю шириною колій, одна від одної. Це 1520 міліметрів, ну так умовно 1.5 метри. І, відрізнялася, да, від колій, які були стандартна, в Європі. Яка, да, ну, різні колії були. В Європі вони всі теж не однакові. Лише пішла стандартна з Британії в Європу, потім це лише в 20 столітті вже визнали стандарти 1435 міліметрів. Тобто, ну, це відсутнє. Відчуваю, що певний уже поїзд не може перейти на іншу колію. Все, вона для тебе закрита. І спочатку залізниця, як нова технологія, використовувалася для промисловості, для заробітку грошей, для війни, а вже потім тільки почали це використовувати, так, як пасажирське перевезення. Звичайно. До речі, в Російській імперії перша царська сільська залізниця була якраз побудована з Санкт-Петербурга до царського села, якраз в розважальних цілях. Чисто просто, щоб там імператорська родина і всі там друзі, не друзі, коротше, просто так от покатались 35 хвилин, там 30 хвилин, да, тю-тю і все. Тобто вона була створена не для якихось там прям таких масштабних проєктів. Хто не будував залізниці, залишався на задвірках прогресу, залишався то аграрною країною, тому що, знову ж таки, всі шахти, руда, треба перевозити. Це, ну, неможливо уявити, якщо на Волах, да, там чумаки, наприклад, будуть це все перевозити. Це дуже-дуже-дуже-дуже буде повільно. Тому в кінці 19 століття, на початку 20 століття і у нас в Україні особливо починається і будівництво більше. Наприклад, міста розбудовуються, заводи будуються, тому що є залізниця. Під час подорожі важливо мати зручний одяг. І в цьому вам допоможе бренд «Наізнанку». Окрім комфорту, бренд дарує можливість створити унікальні речі, як, наприклад, моє худі з борщиком. На замовлення «Наізнанку» можуть надрукувати або якісно вишити будь-що, що ви побажаєте. Домашнього улюбленця, смішну символічну фразу, назву міста чи навіть ваше фото. Для глядачів подкасту доступна знижка 10% за оригінальним промокодом «Подкаст». Переходьте по посиланню в описі і замовляйте худі, світшот чи футболку з вашим принтом. Обирайте комфорт і стиль з «Наізнанку». Повертаємося в купешку.
Щодо перших залізниць в Україні. Перша залізниця, така нормальна, ефективна, в нашому такому повноцінному розумінні, уже пасажирська залізниця, це якраз залізниця від Перемишля до Львова на Галичині, яка будувалася під час тоді ще Австрійської імперії. З'явилася в 1861 році. Це було, щоб об'єднати ці провінції. Вважалося, що взагалі Галичину об'єднати з самою, як би сказати, Австрією і вихід до Адріатичного моря. Що певною мірою дав економічний поштовх розвиток цьому по мірках Австрійської імперії, доволі відсталого таки регіону. Плюс Російська імперія не відставала в цих питаннях. Залізниця, яка була від Перемишля до Львова, вона була понад 90 кілометрів довжиною. В Російській імперії з'являється між Одесою і Балтою, з'являється понад 200 кілометрів. Я був в Балті. 65-й рік. Я був в Балті. І що там? Невеличке містечко, районний центр, здається, навіть ПГТ, якщо я не помиляюся, там 15-20 тисяч населення. У нас там був концерт, там фізрук організовував концерт в Балті. Клас 100 людей. Це класне місце з точки зору, ну, типу, щоб там діньок провести. Там є пожежна каланча, там дуже багато старої старі архітектури, да, це місто, яке ще згадується в якомусь там 15-14 столітті, його взагалі поляки заснували це місто. І там навіть, якщо придивитися, можна бруківку в центрі побачити. Якщо ви подивитеся, Балта – це Одеська область, але Балта – це південь, але Балта – це регіон більше до Поділля. Тобто так, там ближче до Вінниці, здається, навіть, чи, ніж ну, звичайно, до Одеси. Звичайно, чим до Одеси. Ну, Одеса взагалі місто саме в собі окреме. Це міська портова культура, я би так сказав. Порти взагалі завжди були важливими, а тут іще більша важливість. І тут міста портові, в яких є і залізниця, і порт, становяться важливими транспортними вузлами. Коли транспортний вузол, звичайно, для міста це дуже великий розвиток. Далі, звичайно, залізниці швидко покривають майже всю територію України. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, уже в 1915-1920-х, тобто коли почалася громадянська війна, ну, залізниця просто стала вже невід'ємною частиною життя людей, в тому числі і просто для перевезень приватних, і для пасажирських перевезень. І ми знаємо фразу «в поїзді їде директорія, а під нею територія». І ми знаємо про ці бронепоїзда у Леніна. Тобто все, залізниця – це частина початок світу. Початок 20-го століття за буквально 50 це років. Все 50, реально 50 залізнофікувалося. У нас зараз понад 20 тисяч десь квадратних кілометрів залізничної дороги. І вже на момент початку 20-го століття вже 15 тисяч вже було прокладено. Тобто я маю на увазі і Острогорська імперія, і на території сучасної України вже було прокладено. Оця от більшість залізниці, навіть є залізниця, яка відсутня. Після Другої світової війни її не відновлювали. Ми коли їздили в Карпати знімати там випуски, пам'ятаєш, ми їхали якраз до Івано-Франківська через Львів. Угу. А це треба такі от гак робити. Так. Ти їдеш, а раніше можна було просто до Івано-Франківська з Тернополя отак от клац і все. До Другої світової війни була така залізниця, потім її не відновили. І отак от тому зараз треба робити отакий от гак. Просто уявити, що друга половина 19 століття майже всі міста, великі міста покриваються залізницею в Україні. І з точки зору військової, ми знаємо битва під Крутами. Битва під Крутами. Так. Крути – це станція, залізнична станція. Але це станція була раніше. Зараз Крути – це маленька просто станція. Тоді це був вузол. Вузол в Чернігівській області, від якого можна було на Київ, від якого можна було на Чернігів, від якого можна було на Південь. І якщо більшовики б його взяли, які наступали цей вузол, що означає? Що в них відкривається шлях до всіх цих напрямків. А що таке залізниця? А це можна перевезти більшовичків багато, сотнями, а то тисячами, і можна з ними перевезти якраз з ними вся амуніцію, провізію для них і так далі. Бронепотяг теж їздили саме по залізницям. І тому вважається, що навіть у нас українська революція, війна, яка була, вона була вздовж залізниці. І тому хто контролює залізницю, той контролював і перевагу, скажімо так, у цій от війні. Пам'ятаєш, ми з тобою обговорювали, що не встигли в ЗУНР вокзал львівський взяти так собі під контроль. І в результаті це стало ключовою помилкою, яка призвела до того, помилка, що поляки просто прибували на вокзал і в результаті захопили Львів. Польсько-українська війна, Другої Речі Посполити, проти Західноукраїнської Народної Республіки показала, що зунерівці якраз не заволоділи ні вокзалом, не підірвали міст, щоб з Перемишля до Львова якраз не під'їжджало.
поїздом. І поляки це використовували. Вони взяли просто вокзал у Львові, хоч Львов весь майже контролювався саме українськими силами, але доправляючи із Польщі, із Малопольщі, із звідти з тих польських регіонів саме солдат, амуніцію, і от взяли, да. Тому от дуже важливо. Тому навіть битва під Крутами, це не просто там зупинили в сторону Києва. Це реально було стратегічне місце, це транспортний вузол. Так само, як і зараз. Так само, як і зараз, війна теж ведеться там, де є певна інфраструктура. Пані та панове, а ми нагадуємо вам, що ви можете підтримати цей шикарний подкаст своєю копійкою, щоб ми продовжували далі регулярно робити контент. Ми вже записали більше 45 подкастів і не збираємося зупинятися. Ставайте нашими патронами, робіть підписочку на Buy Me Coffee, ставайте нашими YouTube-спонсорами або просто робіть нам одноразовий донат на Монобанку. Всі посилання в описі. Також заходьте на наші платформи, там дуже багато бонусів і плюшок ми даємо за те, що ви підтримуєте нас копійкою. Ще раз дякую. Окремої уваги заслуговують вокзали. Та ти що? Вокзали – це прекрасно. Це... І не прекрасно. В Україні дуже багато і гарних, і негарних вокзалів. Давай поговоримо про вокзали. Дуже цікаво, що вже як з'являється перша залізниця, з'являються перші вокзали. Перший київський вокзал з'являється в кінці 60-х років 19 століття. Він на тому ж самому місці був. Він на тому ж самому місці, він неготичний був. Десь, ну, я точно не знаю, що саме на тому місці, але в тому ж місці, не те, що десь він там далеко був. Він був розібраний на початку 20 століття, тому що він вже... Ні, не на Дарниці він був точно. Не на Дарниці, не десь там... Аж на Броварах, ну то вже де Київ. Ні, не на лівому березі точно, тому що Київ до Другої світової війни, та, до 60-х років він традиційно на правому березі розвивався. І ці вокзали, які були пасажирськими, звичайно, це вокзали були, які використовувалися як і адмінбудівлі для контролю, для над поїздами, над самим персоналом. Але це певний витвір мистецтва. Це от є архітектура, от є от храми. Є там ратуші, адмінбудинки, є особняки чиїсь там особистих людей, да. Є театри і є вокзали. І вокзали нічим не гірше за храми, нічим не гірше з плану естетики за театри, тому що чому? Вони якраз і імітують оцю архітектуру. Якщо подивитися на деякі вокзали, то таке враження, що от реально це імітує якраз храм, у нього є там купол. Один вокзал імітує якийсь там замок, наприклад, або імітують палаци. Палаци, і навіть от, ну, польською мовою, як вокзал називається? Дворець. Дворець. Тобто палац. Палац колійовий. А воно так і є. У Львові площа, дворцева площа. Во, дворцева. Чому люди? Адреса вокзалу, та? Дворцева площа. Дворцева площа, номер тому що це дворець. А дворець – це якраз є вокзал. Оця от прекрасна споруда. І вокзали, до речі, називають якраз воротами у місто. І от приїжджаєш в Суми, ці ворота в місто, і бачиш просто осучаснений вокзал. Туалетний плиткою обкладений і Суми, але тепле, це своє. Але вокзал в естетичному плані, звичайно, не дуже. І хочу наголосити, що перші вокзали, які з'являються, і потім уже їхня більша така от естетика становиться помпезнішими, красивішими, це от рубіж 19-го, початку 20-го століття. Звичайно, вокзали будуються пізніше. У нас в Україні вокзали були зруйновані під час Другої світової війни, відновлені вже в іншому стилі, там, в 40-х-50-х роках в Совєтському Союзі, і вони теж, ну, дуже красиві, помпезні, такі вокзали, наприклад, як у Харкові, у Дніпрі. Але на їхньому місці були оті вокзали початку 20-го століття, які в естетичному плані сенсі були такими, ну, як би сказати, такими європейськими, такими достатньо красивими, буржуазними з оцією от ліплиною. Так? А є вокзали навіть у стилі модерністичному. Якщо подивитися Луганськ, там в 80-х роках був збудований, подобається це кому чи не подобається, але це був на той момент такий от передовий стиль, модернізм, як от розбудовувався, осучаснений, він там іде, там такий от не те, що купол, як, не знаю, це як, ну, геометрично це назвати, як кон, ні, це не конус, але от так от покривається, дивно виглядає. В Сумській області маленьке містечко, Тростянець, яке було під окупацією на початку повномасштабної війни, там теж є вокзал, модерністичний, він цікавий, він імітує начебто українську хату, оселю, імітує начебто там гуцульську там хату, у нього гострий такий дах, да, і ти дивишся на нього, теж цікавий. І є вокзали, які поділяються. Ми ж говорили з тобою. Залізниця перша там на Галичині в Австрійській імперії, да, під Австрійській Україні, і під Російська Україна в той момент Російської імперії. Звичайно ж, інші вокзали за своїм образом. І зараз, якщо він приїжджаєш у Львів, Львів, Івано-Франківськ і Чернівці, вокзали між собою доволі подібні. У них є центральний такий от купол,
це найважливіше. Він у всіх якраз цих трьох вокзалів є центральний купол, і вони між собою схожі. Таких вокзалів, як би сказати, в Російській імперії не було. І на мою особисту думку, коли дивився фотографії старих вокзалів, більше різноманіття якраз саме було на Дніпрянщині, ну, тобто на підконтрольній Російській імперії. Тобто різна така еклектика була, щось більше до необароку йде, щось більше там до неокласики йде, щось там модерн йде. І один з найкрасивіших вокзалів, він був у Ковелі, зараз у Ковелі, ну, Волинська область, теж транспортний вузол, не дуже так в стилі модерн. Він вважався одним з найкрасивіших тодішній імперії. Ось таке от зображення його. Да, прикольно. Ну, ми його вставимо. Да. На той час це було взагалі вау. Мій топ, значить, це Чернігів. Дуже красивий в Чернігові вокзал. Це Тростянець, те, що ти згадав. Також я був здивований ще дитиною в порівнянні з тим, що у нас в Сумах. Це просто от як ну, да, він такий незвичайний. Коробка туалетної плітки обшита. І, ну, просто кубік стоїть, ти думаєш, ну вокзал. А тут ти приїжджаєш в Смородино, в районний центр, і там щось незвичне, інша форма, якась площа. Прикольно. І третє місце хай буде Чернівці, мені дуже подобається. Чернівці. Там вокзал, так. Да. Маленький, компактний, красивий, ажурний, саме от рубіж 19-20 століття. Вокзали, які от топ. Якщо брати із старовин, от, якщо топ просто серед вокзалів, не брати там времінні рамки, які там, наприклад, час, то це в Жмеринці, Жмеринка. Це взагалі вокзал, просто, це по фотографії, ви ще зараз побачите, це неоренесанс. Я не знаю, там кажуть, ще не у барок, але це прям купол, такий не ренесанс, дах, він там здоровий, красивий. Вокзал, звичайно, в Чернігові гарний, він унікальний. Вокзал в Бахмачі Чернігівської області. Це неймовірно цікаво тим, що він не побудований на початку ХХ століття, він побудований після Другої світової війни, але ця архітектура, в ній є риси українського необароко. Сам в Бахмачі вокзал, він імітує начебто храм кафедральний, якийсь католицький, взагалі дуже-дуже красивий. Так. І ну, у Харкові вокзал теж совєтський, помпезний такий. От. Чисто, дуже акуратно, не воняє нічим. Харків, город чистоти, Харків. Ні, це ну, об'єктивно, це слухай, тут можна іронізувати з цього приводу, але об'єктивно, ну, Харків це, мабуть, найчистіший вокзал, який я бачу. Є маленькі ще вокзали. Наприклад, в Харківській області є дерев'яний вокзал, такий стоїть станція в селі Буди, або Буди, мабуть, Харківської області, 1870 рік. Такий дерев'яний будиночок уже стоїть більше, ніж інші вокзали, які були побудовані пізніше. Це так просто цікаво. Із совєтських вокзалів, які будувалися оце в 40-х-50-х роках, після Другої світової війни, Кримський вокзал унікальний. Це у нього... Сімферополь, ти маєш? Сімферополь, так. Да. Сімферопольський вокзал. Це унікальний. У нього башта стоїть. Вона імітує якусь середньовічну класну ратушу. І він білий. І він мені нагадував щось таке італійське. І там якраз такі от арки стоять, колони. І сама оця от башта, тому що інші вокзали, що в Дніпрі, що у Харкові, що в Донецьку, наприклад, в маленьких таких містечках, ну, як би сказати, середнього, як там Конотоп, вокзали всі в сталінському стилі, ну, як в сталінському, совєтські такі класицизм або еклектика, вони між собою схожі так за плануванням. А тут окремий, так він виражається. Ну, Бахмач, звичайно, і ще маленьке місто Миргород Полтавської області, неймовірно красивий вокзал. Схоже, що ти взагалі десь там на заході Європи, ну, в Центральній Європі, десь у Чехії. Хоча теж будувався після Другої світової війни. Цікаве спостереження, підтвердження того, що наскільки залізниця впливає на наше життя і наскільки це важливий елемент нашого життя. Є багато маленьких районних центрів, які ми всі знаємо саме завдяки тому, що це залізничний вузол. Наприклад, Жмеринка. Так. Чого ми взагалі про неї знаємо? Бо це залізничний вузол. Так. Канатоп. Де не спитаю, на Галичині знають, що таке Канатоп. Пишу на Буковині чергу, знають, що таке Конотоп. На Закарпатті знають, що таке Конотоп. Про Суми не знають, а про Конотоп знають. Тому що це узлова станція, там хтось до родичів кудись їздив, завжди через там Канатоп умовно. Та більше того, Лисичанськ. Який ми чули. Да? Раніше була довга залізнична дорога. Так от тепло звучить Луганськ-Ужгород. Через всю нашу країну. На початку ХХ століття, коли вже залізнична дорога була, навіть коли була побудована в Російській імперії, да? От уже на Волині, там, до Радивілова, і на Галичині до міста Броди вже добудовано, то от уже поруч ти можеш перейти кордон, сісти там на поїзд і проїхатися якраз над Дніпрянською під російською на той момент Україною, з-під австрійської України. І уяви, наскільки інтелігенція, і люди взагалі такі їдуть там на поїзді по Україні, такі
А тут до сих пір розмовляють українською мовою. Вони ж не було ні Гугла, не було ж Ютуба, не було подкастів, які можна було послухати. У них уявлення було, що от, ну, Україна, де її кордони, де саме живуть українці. І пристав, люди проїжджають, і це почало об'єднувати всі українські регіони в певний такий один простір. Нам, людям 21 століття, це просто важко усвідомити. Ми вже народилися в той момент, коли були машини, коли були літаки, коли були потяги, і для нас це як будто би само собою розуміючися. А уявити, що таке ти там в 20 столітті, 20-річний хлопець, єдиний спосіб добратися там до Києва, це там, не знаю, тиждень їхати на чому там тоді? Не знаю, їздили, з чумаком. З чумаком, на возах, на лошадях там, чи Бог знає на чому, та, тут хопа, і там, типу, два дні чи та які два дні, мабуть, якщо збудувала навіть та повільна залізниця за добу доїжджала. А уявіть зараз швидкісну залізничну дорогу. Я пам'ятаю, коли в універі навчався в Італії. І я пам'ятаю, ну мені просто чому я це кажу? Тому що коли вивчають твою країну, ну в Італії не вивчають Україну, вона там у такому контексті. А коли ти дивишся там по геополітиці, і професор написав свою маленьку монографію, там геополітика залізниці. І показує залізничні типу, шляхи, і там було написано, ось уже в Україні проєктується швидкісна дорога. І в 2012 році к Євро вона буде добудована, начебто. Вона повинна була бути з Донецька до Львову. І це, ну, швидкісна, це понад 200 км на годину, 220. Уяви, 220 км на годину із Сум до Києва. Тобто ми доїжджаємо за півтора години. Ми не їдемо 5 годин. Тому що у нас швидкість десь 50-60-70 км на годину йде. І коли буде швидкісний поїзд, ти ментально можеш. Ти живеш в Києві. Ти в Києві в пробці можеш просидіти в заторах там півтора-дві години. Да. Да. А ти уяви, що ти доїхав за півтора години до Києва і за 2,5 години до Львова. І цей шлях, що ти їдеш до Києва, ти вже можеш бути у Львові, якщо швидкісна дорога. Що це робить? Це об'єднує більше людей. Я взагалі всім раджу українцям їздити з одного регіону свого в інший регіон і кудись подалі, щоб відчути, що Україна насправді вона залишається українською. Вона просто різна, але ти бачиш і відкриваєш для себе, що клас, поїхати. Це от прям принципова помилка моєї бульбашки. Я їздив багато, і мені чомусь здавалося, що інші люди також багато їздили де. Во. І я так здивувався, коли я вперше після широкомасштабного вторгнення прям глобально поїхав на захід, побував і в Тернополі, в Івано-Франківську, і у Львові. І мені спочатку так, ну, було дивно, чому у цих людей стільки стереотипів по відношенню до нас. Чому вони не були там просто. А потім я починаю, ну, типу, глибше спілкуватися, дізнаватися про їх там, ну, побут, і взагалі питаю, ви там за Дніпро переїжджали, ну, типа, були колись тут? Вони кажуть, ні. І я 9 з 10 людей ніколи не переїжджали Дніпро. Я такий, блін, ну то зрозуміло, у нас будуть якісь там, ну, склоки і неурядиці, коли ви просто тут не бували. Певні колективні суб'єктивізми, як би те саме стосується людей зі Сходу. Тобто я впевнений, що величезна кількість людей там з Донецької області, чи з Харківської області, чи з Запорізької області ніколи не були там на Закарпатті, на Буковині, на Галичині. Ми коли їхали в Карпати знімати подкасти, я вже так от прикинувся зранку і відчуваю, що ага, я ж на все дивлюсь через призму історичних регіонів. Так і думаю, ага, ми зараз на Галичину заїжджаємо. Там думаю, дивлюсь на карту, щось уже там все. Єшка, там Хойлти є. Дивлюсь, да, ми вже там Тернопільська область. Їдемо, я дивлюсь, а вокзальчики та змінюються, маленькі станції. І я дивлюсь, і в мене було, ну, таке відчуття, схоже, як в Італії, схоже, як на півночі Італії, маленькі станції. А потім до подкасту я там прочитав одну статтю, і там було написано порівняння, я не пам'ятаю, як дослідника звати, ну, не дуже велика стаття, він дивиться і порівнює вокзали Галичини австрійського періоду і вокзали Тіролю, і південного також Тіроля. Південний Тіроль – це сьогоднішня територія Італії, там автономний регіон. І я так дивлюсь, капець, реально. І Бережани, місто Бережани, там вокзал теж є. Якщо подивитися на цю будівлю, там двоповерхову, ну і реально, це от як Німеччина, це як там от Австрія або північ Італії. Тому що будувалося в певний період, будувалося воно з певною, ну як ти, замовляєш архітектора, там, да, інженери, вони все ти проєктують, як воно є. І це теж цікаво, що от показу настільки є не те, що вплив, а яка була різна політична історія у нас. Що це от реально, навіть через вокзал ти бачиш, що ти проїжджаєш. І що це була колишня Австро-Угорська імперія, да, не підросійська Україна, а саме підавстрійська Україна. Не лише через храми, а ще й через вокзали, це можна помітити. Окрім вокзалів, я б хотів би ще сказати, що, звичайно, залізниця – це її обслуговування повинно бути.
є персонал, але це ж поїзда, да? Це от локомотиви, їх треба обслуговувати, їх треба будувати, конструювати. І до війни 14-го року у нас був величезний луганський паровоза теплозавод, локомотивний, коротше, будівничий завод, що більшість навіть з пострадянської країн, все було локомотиви, тепловози були створені саме там. Починається його історія, звичайно, в кінці 19 століття. Починається вона на гроші одного німця Гартмана. І саме він започатковує там, в Луганській, якраз паровозний завод в кінці 19 століття. Також в Сумській області, на превеликий жаль, в руїнах, тому що був так зруйнований, з байдужістю. Це були такі залізничні майстерні, а потім це став Конотопський вагонно-ремонтний завод, величезні цехи, де обслуговувалися і саме вагони, і там навіть ще було депо. Я не спец в цих ділах, але там була архітектура старовинна кінця 19-го, початку 20-го століття, в совєтський період він розширився. А ось зараз, коли ти проїжджаєш там через Конотоп, ти дивишся на це і думаєш, одні руїни тільки залишилися. Але це були величезні підприємства, які от, ну, в Конотопі там населення там, в 30 тисяч, там 5 тисяч працювало, 6 тисяч працювало там, там 7 тисяч працювало там. Да. Ну, зараз населення Конотопу більше, ну, 80 тисяч. І щодо висновку, коли їдеш Укрзалізницею і їдеш отак, от дивишся от вікно, і я от себе зловив на такої думці, от я їхав з Галичини, да, їхав я на Слобожанщину, я їхав з Лівобережжя, точніше з Правобережжя на Лівобережжя і навпаки. І дивишся, змінюється там певною мірою краєвид. Але реально ти бачиш, що це одна та ж сама Україна, бо живуть ті ж самі українці. Хочеться на майбутнє от бачити, що будуть залізниці ці швидкісні, і коли ми будемо насолоджуватись повноцінно цим от моментом, коли нас не буде це хитати, ми сядемо тоді, от спокійно столик, ти сидиш просто 200 км на годину і спокійно доїжджаєш до всіх великих обласних центрів, до Львова, і ти реально відчуваєш оце от, такий от і розвиток, і насолоду, подорожуючи, як по бізнесу, як просто по своїм справах нашою країною. А також, звичайно, в сучасних обставинах, скільки ми на Укрзалізницю могли казати там негативних, скажімо, таких речей, але зараз показало, що працівники, люди, які працюють, в першу чергу, які створюють звичайні робітничі, звичайні провідниці, провідники, які різні бувають. Є такі грубенькі, є тепленькі, які допомогти можуть там. От вони різні бувають. Але щось в них є, і оце можна теж подякувати таким людям, які працювали, працюють, особливо коли були евакуації, коли треба натовпу, скільки треба було. І також які працюють як машиністи, які цим всім управляють, які допомагають армії. І тому наша Укрзалізниця, дякую вам, дякую людям, які працюють. Шановні глядачі і слухачі, ми хочемо зробити вам подаруночок. Напишіть, будь ласка, в коментарях про свою першу подорож потягом. І за найприкольнішу, на нашу думку, історію, ми подаруємо вам два квиточки в купе з вашого міста до Сум. І з Сум до вашого міста. Ще підгадаємо так, щоб у Євгена була екскурсія. Запросимо вас на екскурсію. Ви приїдете в Суми, поп'єте смачного чаю в Укрзалізниці, погуляєте містом, дізнаєтесь трішки більше про Україну.